У Полтаві підприємці перекрили дорогу на вулиці Сінна та Зигіна поблизу облдержадміністрації. На мирну акцію вийшли працівники ринків. Вони хочуть працювати під час локдауну. Вимагають, аби їх почув голова облдержадміністрації Олег Синьогубов. Кажуть, в такий спосіб хочуть привернути увагу влади до вимог людей, які тимчасово залишилися без роботи. Ми змушені були вийти на пішохідний переход, тому що облдержадміністрація від нас повернулася до нас задом і жодних дій не вчиняють. Вони вже звикли ігнорувати вимоги. Тому ми зараз робимо попереджувальну акцію, тут перекриємо на півгодини рух. Вся відповідальність повністю лежить на Синьогубові.